Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Тернопільська міська рада взялася за впорядкування тимчасових споруд. На засіданні виконавчого комітету затвердили порядок розміщення тимчасових споруд на території міста. Про суть змін ми сьогодні говоримо у нашій програмі разом із гостями. Це Віктор Кіблер, начальник відділу земельних ресурсів Тернопільської міської ради, та Василь Бесага, головний архітектор міста. Я вас вітаю. Добрий день. Розпочнемо ми із коментаря Андрія Шкули, ініціатора змін. Я пропоную зараз його послухати. Декілька сесій тому виступив з ініціативою зупинити оцей хаос, який твориться з МАФами. Насправді рішення назрівало давно, і міський голова про це згадував, і керівники фракцій. Відповідно, ініціатива виникла, узгодив із керівниками тих самих фракцій, з тим самим міським головою, і спільно ми прийняли рішення на сесії, яким наклали мораторій на встановлення тимчасових споруд до затвердження схеми. І одним з пунктів цього рішення було, власне, розробка схеми і процедури встановлення тимчасових споруд. Виконавчий комітет буквально тиждень тому закінчив громадське обговорення. Ми, не знаю, були масштабними, не масштабними, вони, вся громада долучилася до обговорення, тим не менше ми маємо зараз схему розміщення. Завдання тої схеми дві. По-перше, впорядкувати те, що робиться в місті зараз тимчасовими спорудами, і не допустити оцього хаосу, який почав набирати різних обертів. Тому що, як ми бачимо, тимчасові споруди почали тулити на зелених зонах, на пішохідних переходах, на тротуарах, на зупинках громадського транспорту. Схема має три основних таких рішення фундаментальних. По-перше, 50 метрів від школи не можна ставити, по-друге, на пішохідних тротуарах, по-третє, на зупинках громадського транспорту. Звучить зараз питання, чи декларативна вона буде, чи не декларативна. Тут насправді треба дивитися, як її будуть виконувати. І завдання і депутатського корпусу, і громадськості – стежити за тим, щоб дійсно ті МАФи не з'являлися там, де не потрібно, а ті, які зараз опинилися поза схемою, були демонтовані чи добровільно, чи примусово. Тому що, кажу, рішення міської ради призупинило видачу нових дозволів і призупинило продовження сервітутів існуючим тимчасовим спорудам. Якщо зараз той МАФ не попадає в схему, він мусить бути демонтований. Звичайно, можна говорити про те, що будуть якісь винятки, але я думаю, що максимум це може бути для тих, хто робить годинники і ремонтує, для тих, хто ремонтує взуття, тобто люди, які самостійно здійснюють якусь діяльність, десь їм можна піти на легенькі поступки. Але оцю всю масовість треба забирати і припиняти. Напевне, ще не всі власники тимчасових споруд насправді зрозуміли, що та схема прийнята, якось воно так пройшло поза їхньою увагою. Можливо, будуть протести, можливо, будуть якісь скарги з їхнього боку, але вони повинні розуміти, що живуть вони в місті, яке повинно бути файним. Та і де повинен бути хоч якийсь порядок, тому що не можна ставити там, де стукнуло в голову, комусь поставити якусь споруду. Можливо, будуть проблеми, будемо вирішувати по мірі їх надходження. Отож, ми так в загальному почули про суть цих змін. Хочеться детальніше більше обговорити по пунктах, що буде відбуватися. Попрошу спершу назвати, яких споруд все ж таки стосуються ці зміни, що підпадає під нові правила, новий порядок. Ну, згідно рішення сесії щодо упорядкування в місті Тернополі тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності, управлінням архітектури разом з земельним відділом і з комунальним підприємством міста розробило і виконавчим комітетом затверджено схему розміщення тимчасових споруд на території міста Тернополя. За довгий час це перша така процедура, де, в принципі, ми розробили схему існуючого стану розміщення тимчасових споруд, а також запропонували місця, де можна в подальшому буде надавати можливість підприємцям встановлювати ці тимчасові споруди. Основною такою задачею це було все-таки показати і підприємцям, і громадянам, мешканцям нашого Тернополя, гостям, сам склад, кількість і іменно де є скупчення тимчасових споруд на території міста. Це можна проглянути в розділі «Містобудівна документація» на сайті міської ради. Там є і пояснююча записка згідно порядку, а також є сама схема. У нас є відеоінформація, попрошу зараз режисерів нам показати, як приблизно виглядає ця схема. Ні-ні, прошу зараз іншу відеоінформацію, як виглядає схема, прийнята зараз для уваги наших глядачів. Ось так. Це тільки невеличкий шматочок. Тобто тут ми бачимо, розміщені є вказані точки, де може, де не може бути розміщена тимчасова споруда, так? Де вона взагалі не повинна бути, так? В даному випадку це є місця тимчасових споруд, які розміщені на даний час на тій чи іншій території. І по можливості, згідно цієї схеми, вже будуть розглядатися питання щодо продовження договорів сервітутів. Ми розбили їх по зонах. Ви знаєте, є зонування, районування міста Тернополя. Чітко воно вже деякий довший час, як кажуть, ознайомлене вже і підприємцями, і мешканцями міста. Ці відповідні зони чітко визначають центральну частину міста, ви знаєте, це є історичний ареал.
нашого міста. Це є туристична мека, де приїжджають і туристи, і мешканці. І все-таки в даний випадок дана зона, тимчасові споруди, вони не підлягають, так би сказати, терміновому погодженню цього сервітуту. Те, як сказав депутат, що будуть розглядатися деякі моменти щодо їх розташування, то вже буде вирішувати депутатський корпус. Так, як, в принципі, вони запропонували в своєму рішенні. Розкажіть, будь ласка, в центрі тепер як таких кіосків, павільйонів бути не повинно? Ні. Ну, як би сказати, вони... для прикладу, вулиця Сагайдачного, така валова, історична частина. Ну, це вже буде розглядатися конкретно депутатами міської ради щодо продовження договорів сервітутів. Якщо депутати на своїх комісіях будуть розглядати конкретний кожний об'єкт, і суб'єкт господарювання по можливості приведе їх у відповідність тим зірцям, для того, щоб він був гарний, красивий, впорядкований, щоб мав красивий благоустрій, сам вигляд, ну, тоді депутати можуть розглядати щодо продовження сервітуту на ще на рік. Тому що продовжується тільки на один рік сервітути строкові. Давайте ми зараз нагадаємо нашим глядачам, що означає сервітут. Тобто це тимчасовий дозвіл на обмеження користування землею, так? Так, відповідно, сам сервітут, відповідно до земельного кодексу, це є обмежене право користування чужої земельної ділянки. Станом на сьогоднішній день, так як сказав Василь Йосипович, що в нас затверджена дана схема розміщення тимчасових споруд на території міста Тернополя. Відповідно до даної схеми, на сьогоднішній день ті є критерії відбору. По тих критеріях, які також наголосив Андрій Шкула, що є обмеження, де можуть встановлюватися тимчасові споруди. Відповідно до них, на сьогоднішній день, якщо суб'єкт господарювання, який здійснює свою підприємницьку діяльність в даній тимчасовій споруді, скажімо так, згідно договору строкового сервітуту, і на сьогоднішній день він не попадає в обмеження в зону, скажімо так, ну, небезпечну зону, він автоматично буде продовжений даний договір сервітуту терміном на один рік. Розкажіть, будь ласка, про небезпечні зони. Це згідно затвердженої схеми рішення виконавчого комітету, де передбачено ці зони до 50 метрів відповідно до школи, зелені зони, пішохідні доріжки і зупинки громадського транспорту. Якщо вони не попадають в ці, скажімо так, зони, значить дані сервітути будуть продовжуватися на той самий термін, який був попередньо затверджений. Я пропоную зараз нам прокоментувати. В нас є відеоінформація про розміщення малих, точніше, тимчасових споруд на території парку чи, можливо, зеленої території. Скажіть, будь ласка, чи підлягають вони знесенню, скажімо так, тому що, бачимо, вони знаходяться в таких невеличких сквериках, оточені деревами і так... Не зовсім воно красиво, звичайно, виглядає. Значить, відповідно до затвердженої схеми, якщо дані суб'єкти господарювання з своїми тимчасовими спорудами знаходяться в тих зонах, які не відповідають по критеріям, буде прийнято рішення виконавчого комітету щодо демонтажу даної тимчасової споруди. Стосовно тимчасових споруд на зупинках громадського транспорту, майже на кожній зупинці в Тернополі є якийсь чи павільйон, чи магазин, чи кіоск. Тобто, скажіть, будь ласка, яка загальна кількість загалом в Тернополі таких тимчасових споруд? Ну, десь порядка 500 штук. Тобто, майже на кожній зупинці громадського транспорту знаходяться такі кіоски? Ні, ну, на зупинці громадського транспорту, ви знаєте, є договори суборенди від міської ради, від технічного відділу, надано підприємцям, які, в принципі, мають торгові точки разом з зупинками громадського транспорту. Тобто це, якщо вони зупинка прилаштована, скажімо так? Прилаштована до цього об'єкту, тимчасової споруди. Ті, які знаходяться, по можливості, рядом біля неї, вони там незначні є, такі моменти. І вони завжди, по схемі видно, більш така притягательна, там, де знаходяться більше людей, які, в принципі, їдучи з роботи, ну, це підприємницька діяльність, знаєте, кожен шукає там, де, щоб в нього більше купляли і більше витребувана була продукція. Але ми там розглядали для того, щоб впорядкувати на зупинках, це є такі можливості під'їзду автотранспорту, тролейбуса, автобуса, щоб не заважали водію, наприклад, заїздити в кармани для висадки пасажирів. І там, де воно, в принципі, було поза нормою, ми їх відносили теж до цих категорій. Тобто кіоски, які знаходяться зараз на зупинках, вони будуть з ними продовжуватися, їхні сервітути, дозволені їхні розміщення? Ну, я кажу, ті, які, в принципі, підпадають під норму
несприятливо, в принципі, ті будуть розглядатися, ну, конкретно вже щодо їх демонтажу, або розглядатися вже на депутатській комісії щодо продовження договору сервітуту. Ну, там, розумієте, є різні моменти щодо розташування на зупинках громадського транспорту. В випадках, наприклад, як по вулиці Київська 15 квітня, ви знаєте, там є частинка, які відведено під ринок, багато, велика частина, яка просто-напросто самочинно була або самовільно встановлена. Там на схемі чітко визначено, які, в принципі, будуть розглядалися, що, так би сказати, продовження сервітуту не буде автоматичним, а буде розглядатися вже конкретно. Так само є такі моменти, наприклад, на Збаразькому повороті. Підприємці повинні з розумінням до цього поставитись, тому що і громадськість, і депутати по цьому окрузі завжди зверталися до відповідних управлінь відділів, до того, щоб ми переглянули ці питання, так би сказати, в'їзної частини в місто. Бо це є візитна карточка. Все-таки, як би не було, Збаразький поворот – це із Хмельницької, із Києва, із Франківська. І коли така, такий невеличкий хаос на цих поворотах, от іменно саме більше питання було іменно до цих тимчасових споруд. Скажіть, будь ласка, за новим порядком, де ще не повинно бути тимчасових споруд, де вони не мають ні продовжені бути їхні сервітути, ні встановлені нові? Ну, там є розроблений порядок, це текстова і графічна частина, кожен може ознайомитися. Конкретно вже на веб-сайті, я вже говорив, в розділі «Містна документація», і кожен підприємець, суб'єкт господарювання, який на даний час веде підприємську діяльність, повинен з цим ознайомитися. Тому що і продовження сервітутів, і погодження паспортів прив'язок тимчасових споруд будуть чітко визначатися згідно цього порядку. З найзначніших таких, якщо можна так сказати, це заборона розміщення тимчасових споруд ближче, ніж 50 метрів до дошкільних навчальних закладів, відповідно, шкіл, правильно? Так. Чому така норма була прийнята? Ну, в частині, ну, то треба питати депутатів, в принципі, це вже конкретно депутати міської ради визначили, що тимчасові споруди, які знаходяться в радіусі 50 метрів від навчальних дошкільних закладів, в принципі, повинні бути демонтовані. З чим це зв'язано? Ну, по можливості, треба вже їх запитати. Пропонується також і альтернатива підприємцям. Де пропонується? В яких частинах міста, в яких зонах? Ну, в більшості ми пропонували там, де немає такої загрузки як тимчасовими спорудами, а також об'єктами торгівлі. Це і вулиця Корольова, це мікрорайон Кутківці, Пронятин, це райони житлові Дружба, БАМ. В принципі, на схемі є більш-менш ті конкретні місця, де можуть підприємці розглядати, як в подальшому розташування тих самих тимчасових споруд. Але це вже не може бути ні в зеленій зоні, ні на зупинці? Ні. Звичайно, відповідно до затвердженої схеми. Схема чітко визначає, чітко дає свої, як би сказати, уточнення на ті, які зараз знаходяться тимчасові споруди. Значить, ми будемо вимагати, щоб вони були впорядковані, благоустроєні, щоб нормально можна було до них підійти, щоб були асфальтовані або доріжки під'їзні, або підхідні до тих чи інших тимчасових споруд. Бо є такі, що, в принципі, встановлені, ну, трошки в такому неприглядному вигляді. Тому і було розроблено порядок, де чітко визначено, зазначено, як повинна бути встановлена тимчасова споруда, і як вона повинна виглядати по благоустрою. Стосовно того, як тимчасова споруда має виглядати в ідеалі, пропоную зараз глянути, попрошу режисерів нам показати. Тобто за порядком, прийнятим виконкомом, так має виглядати, так? Чи це лише пропозиція? Ні, в даному випадку це підготовлений проєкт рішення на розгляд виконавчого комітету. Він поки ще не прийнят, тому що ми оприлюднили дані типи тимчасових споруд. Вони визначають в трьох додатках. Ви знаєте, перше, це є в історичній частині міста, щоб вона мала більш такий оригінальний вигляд. І більш такий доступний вигляд – це в таких житлових районах вже спальних. Ближче вже до центру. Ну, в принципі, вони гарні самі по собі ці конструкції. Мають такий сучасний вигляд, сучасних матеріалів. Але при певному терміні його, так би сказати, оприлюднення, виконавчий комітет розгляне дані архетипи, які будуть примінятися вже на території міста Тернополя, згідно того порядку, який прийнятий виконавчий комітет.
Тобто уніфікація вигляду тимчасових споруд, в принципі, обов'язкова за новим порядком. Так. Що буде з тими підприємцями, які не захочуть впорядковувати свої тимчасові споруди, чи будуть якось незадоволені цим новим порядком, новими вимогами? Я думаю, що управління муніципальної поліції буде здійснювати перевірки щодо виконання вимог рішення виконавчого комітету, зокрема, дотримання зовнішньості, скажімо так, об'єктів благоустрою. І саме основне – це буде питання продовження терміну дії договорів сервітутів, які, скажімо, на сьогоднішній день будуть використовуватися в межах чинного законодавства. Якщо дані суб'єкти господарювання не схочуть, скажімо так, використовувати ту чи іншу зовнішній вигляд, відповідно до них буде спочатку попередження, потім буде здійснено демонтаж. Напевно, що буде попереджено про те, що чи власними силами, чи за рахунок міської ради буде здійснено демонтаж даних тимчасових споруд. За інформацією прес-служби міської ради, 128 тимчасових споруд було в 2018 році демонтовано. Я пропоную зараз переглянути сюжет, як був демонтований МАФ на Острозького в березні, 30 березня цього року. Перехрестя вулиць Острозького та Шептицького. Працівники управління муніципальної інспекції чекають приїзду спецтранспорту, з допомогою якого мають демонтувати та вивезти кіоск. Сьогодні ми проводимо демонтаж одної з тимчасових споруд відповідно до пункту першого додатку до рішення виконавчого комітету. З 9-ї годинки розпочалися роботи по демонтажу. Відповідно, за цей час ми зняли дах тимчасової споруди та одну з стінок, яка була встановлена сандвіч панелі. Зараз ми чекаємо відповідну техніку, саме евакуатор-маніпулятор, для того, щоб погрузити тимчасову споруду і відвести її в місце подальшого зберігання. Демонтаж споруди розпочали о 14:00. Цікавилися у водія автомобіля, на який завантажили конструкцію, куди везуть її на зберігання. Додому. Прокоментувати ситуацію ми попросили одного із співвласників кіоска. Спілкуватися на камеру він відмовився. Через 45 хвилин після початку демонтажу кіоск вивезли у невідомому напрямку. Сьогодні також завершили демонтаж літнього майданчика на вулиці Чорновола у Тернополі. За словами муніципального інспектора Ігоря Максимєва, господарі демонтували його власними силами. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Першому. Скажіть, будь ласка, переважно через які порушення демонтують МАФи? Відповідно, через те, що станом на сьогоднішній день і дуже багато суб'єктів справлення, які самовільно встановлюють дані тимчасові споруди, без будь-яких погоджень, відповідно паспортів, прив'язки, і саме основне – це документів, що підтверджують право користування даної земельної ділянки. Відповідно, під час тих чи інших обстежень, робочих груп, встановлено, чи самих тих самих громадян, свідомих громадян, які телефонують і пишуть, що появилася нова тимчасова споруда, проводиться обстеження, і на підставі даних готується рішення виконавчого комітету про демонтаж самовільно встановлений тимчасовий споруд. Сам процес демонтажу є довготривалим, правильно? Чи так, він зараз спрощений? До 20 днів дають термін, скажімо так, громадянам, 10 днів, щоб самовільно вони зібрали встановлені тимчасові споруди, до 20 днів в обов'язковому порядку за рахунок ресурсів Тернопільської міської ради. Яка доля тимчасової споруди потім? Куди її забирають? На зберігання на території комунального підприємства. Чи може підприємець потім забрати, чи викупити? Звичайно, може приїхати і забрати свою тимчасову споруду. Він не оплачує вартість демонтажу? Демонтажу ні, тільки, напевно, що оплачує вартість зберігання. Чи підраховували, чи хто підраховував, скільки зараз тимчасових споруд не відповідає новим вимогам і, в принципі, підлягає демонтажу, якщо вони не узгодять свої тимчасові споруди вже під нові вимоги? Ні, ті підприємці, які в принципі до цього часу виконували всі вимоги паспорту прив'язки
і затверджених прототипи тих тимчасових споруд, які були затверджені теж виконавчим комітетом, вони теж були типи, які, в принципі, повинні кожен підприємець, даючи згоду на те, що він встановив ту тимчасову споруду, яка була йому погоджена управлінням містобудування та архітектури. Він дає відповідний гарантійний лист, який дозволяє йому подальшому нею користуватися. В даному випадку, ми вже говорили, що є такі підприємці, які недобросовісно, можливо, виконують ті обов'язки, які на себе беруть. Ми будемо розглядати в процесі, можливо, перевірки за дотриманням цього, так би сказати, цієї вимоги. Тим більше, що, самі бачите, тут вже є навіть і рішення сесії міської ради для того, щоб все-таки впорядкувати і привести відповідність, так би сказати, хоча б загальний вигляд тих тимчасових споруд. Ну, я думаю, що ми вже будемо більш конкретно і вимогливо ставити вимоги до цих підприємців. А коли може розпочатися сам такий масовий демонтаж? Чи взагалі якісь є терміни впровадження цього порядку? Я думаю, якщо на сьогоднішній день вже схема затверджена, відповідно, вона вже вступила в дію, місяць часу однозначно для того, щоб опрацювати дані по місту Тернополю, хто здійснює свою діяльність в межах вимог дотримання, вимог чинного законодавства, хто за межами. Я думаю, протягом місяця часу і будуть повідомлені ці суб'єкти господарювання, хто не попадає в відповідності до рішення виконавчого комітету під параграф, скажімо так, що він там може стояти. Значить, буде повідомлено і, відповідно, чи самостійно, чи силами міської ради буде здійснено демонтаж. Про нові правила вони би мали самі дізнатися, чи їм зараз якась роз'яснювальна робота проводиться? Однозначно, напевно, що це було написано в засобах масової інформації, але, окрім того, ті суб'єкти господарювання, які не попадають в допустимі норми розміщення тимчасових споруд, будуть повідомлені письмово про те, що дана тимчасова споруда не відповідає вимогам і, відповідно, буде здійснено демонтаж. Ще один цікавий пункт в порядку є. Він звучить так: якщо тимчасова споруда становить суспільну чи іншу необхідність, то питання може бути винесене на сесію і за рішенням депутатів може бути прийнято рішення про продовження договору. Розкажіть, будь ласка, дайте роз'яснення, суспільна чи інша необхідність. Це яка необхідність? Ну, в даному випадку необхідність – це ті споруди, які підпали під цю норму, що прийняли депутати самі. Якщо вони вирішили, що та чи інша тимчасова споруда знаходиться поза межами тих вимог, або в межах тих вимог, які прийняли депутати, вони конкретно будуть і розглядали всі ці, так би сказати, заявки підприємців і по можливості вже будуть самі вирішували продовжувати договори сервітутів чи договори оренди. Ну, так, щоб було людям зрозуміліше, це про які йдеться, з яким цільовим призначенням ці тимчасові споруди мають бути, щоб їх залишили, а не демонтували? Ні, воно є, в принципі, на схемі, де написано «не погодження автоматично договорів строкових сервітутів». Добре, скажіть, будь ласка, яким чином громадськість може впливати на те, аби якомога швидше зреагували на те, що дана тимчасова споруда знаходиться не в тому місці, де передбачає порядок новий їх розміщення. Тобто можна телефонувати, кудись звертатися і казати, от дивіться, вони порушують нові порядки, нові правила. Ну, в принципі, звернення на міського голову. Тобто прямо до міського голови звертатися? Ну, в принципі, всі звернення йдуть на міського голову, голова дає в принципі, резолюцію відповідним відділам, управлінням, які вже конкретно розглядають ту чи іншу заяву і дають свої вже заключення міському голові, правильно розміщеному чи неправильно розміщеному. Тому що багато таких є норм, нам казали, не норм, а відповідно таких заявок, і людям, можливо, і подобається, і не подобається. Але це ще не означає, що ця тимчасова споруда, так би сказати, так би розміщена з порушеннями. А на любе звернення громадян ми завжди реагуємо і, відповідно, робимо якісь відповідні і висновки, і даємо роз'яснення, пояснення. Взагалі цей порядок пройшов громадське обговорення, так? Так. Тобто громадськість мала можливість внести свої пропозиції. В чому суть було, чого люди хочуть? Ну, в даному випадку воно було розміщено на сайті міської ради.
термін був достатній для того, щоб люди могли відреагувати. Були такі, що, в принципі, дзвонили, казали, що, в принципі, що це добра ініціатива, що на кінець-то можна буде хоча б розглянути, подивитися, скільки тимчасових споруд на території, де вони іменно розміщені, де саме більше скупчення є, і альтернатива тому, де можна ще розмістити, а де їх всього-навсього забрати, демонтувати, упорядкувати. І це все є на схемі. Якщо говорити про таку загальну ціль, основні мотиви, які переслідували авторі цих змін, це було зроблено для того, щоб зменшити кількість некрасивих, скажімо так, кіосків в Тернополі, чи, можливо, якась інша мета переслідуваності? Ну, мета все-таки впорядкування цих тимчасових споруд, щоб вони все-таки мали і приглядний вигляд, і не пошкодили підприємців щодо ведення їх підприємницької діяльності, бо кожна людина, в принципі, надіється на те, що це є робоче місце, це є і якісь надходження до міського бюджету. В даному випадку ми не стараємося когось там, наприклад, обідати, чим по можливості когось там, як кажуть, є такі можливості демонтувати. Просто-напросто хочеться на кінець більш-менш впорядкувати отакий, так би сказати, невеличкий хаос в цих моментах розташування тих тимчасових споруд. Тобто ви хочете знайти таку серединку між мешканцями і підприємцями? Ну, в даному випадку, хоча б на першому етапі, знайти оцю серединку, щоб на кінець, в принципі, і підприємці зрозуміли, і самі мешканці міста Тернополя, і депутати, що є таке бажання всіх, навести хоча б, ну, де казали, невеличкий лад в цьому питанні. Що ж, я вам дякую. Ми маємо завершувати, бо закінчується наш ефірний час. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Віктором Кіблером, начальником відділу земельних ресурсів Тернопільської міської ради, та Василем Бесагою, головним архітектором міста. Я вам дякую за участь в ефірі. Дякую глядачам, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль.